Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, із нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас у нашому ефірі. Доброго дня. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чи реально вже зараз підрахувати ту кількість площ, яку неможливо засіяти, якщо така цифра вже є? То чи можливо в такому випадку спрогнозувати, як це позначиться на результаті урожайності? Ну, звичайно, в нас, я тільки що чув, що там ви говорили 3,5 тисячі гектар менше, на 3,5 мільйона гектар менше. Очевидно, ці проблеми, вони позначаться на всьому країні, на посівні також. Через які причини? Це менша площа, це менше грошей для відповідних інвестицій в добрива, в насіння і всі інші необхідні матеріали. Це менше працівників, це комендантська година, це скорочений робочий день, назвемо так. Це, відповідно, більш довша посівна. Відповідно, це, звичайно, вплине напряму на результати, які будуть менше, але все рівно ми очікуємо якби достатньо великий урожай, надіємося на нього, який дозволить також суттєвий експорт. Ну, ми розуміємо, що погода, зокрема і зараз зниження температури, там сніг подекуди в регіонах, це, напевно, найменший виклик, який існує для посівної, пане Миколо. А все ж таки, що би ви назвали найбільш загрозливим? Це відсутність пального, враховуючи те, що зараз ми бачимо, Російська Федерація намагається здійснювати ракетні удари саме по об'єктам нафтопереробної галузі. Чи це, можливо, кадр та проблеми, які ви, зокрема, щойно згадали, і логістика. Що, на вашу думку, найбільший виклик є? Ну, важка ситуація, звичайно, з пальним, але, ну, скажімо так, не будемо відкривати всі секрети фермерів і аграріїв. Вони призвичайлися до останніх умов і знаходять варіанти зберігання, транспортування та інші, забезпечують важливі речі для того, щоб посівна відбувалася. Зрозуміло, є певний умовний прогнозований дефіцит, але прямо зараз вони мають можливість брати необхідне паливо для посівної. Зрозуміло, що посівна тільки починається, і палива треба буде об'єм збільшуватись, но в ринковій економіці з таким ініціативним і свідомим народом, як в нас, особливо фермерами, вони знаходять рішення. Найбільший виклик, очевидно, це логістика вивезення зерна з країни, це суттєве обмеження експортних логістичних можливостей, що напряму впливає на те, скільки фермери і аграрії можуть продати зерна, відповідно, скільки отримати грошей, які їм необхідно для зарплати, посівної, виплати орендарям і всіх інших речей. Да, це найскладніша річ. Пане Миколо, Кабінет міністрів спростив вимоги до імпорту та переміщення сільськогосподарської продукції рослинного походження. Поясніть, будь ласка, що саме спрощується і взагалі, чи вже нині достатньо насіннєвого матеріалу для посівної? Так, насіннєвого матеріалу абсолютно достатньо, і можна сказати, що подеколи навіть фермери перебирають насіння, чого вони хочуть, кукурудзи чи, наприклад, інших культур. Це перший момент. Що спростив, це, наприклад, якщо ви завозите те ж саме насіння, або насправді овочі, це стосується не тільки насіння, не тільки зернових, не потрібна ціла купа документів, які раніше були, в тому числі фітосанітарні свідоцтва. Тільки відбувається огляд на кордоні, якщо вже є певні причини проводити експертизу, ну, скажімо так, відбирати зразки і залучати лабораторію, ну, наприклад, воно явно в підгнившому стані. Тоді це буде відбуватися. Так, ні, це потрібно, звичайно, для мобільності зараз, для швидкості, для всього решти. А скажіть, будь ласка, пане Миколо, мені от цікаво, зараз фермери, вони самі обирають, з чим саме працювати в умовах посівної? Чи, можливо, держава дає свої поради в умовах війни, на чому зробити акцент? Ну, скажімо, менше кавунів, але більше соняшнику. Абсолютно фермер вибирає сам, але держава
і всі учасники ринку між собою в контакті, тому що очевидно весь народ, весь бізнес і всі державні органи в одній лодці. І які є рекомендації взаємні, і вони одинакові. Це переходити до тих культур, які тона коштує дорожче, а з гектара менше, для того, щоб спростити логістику по вивезенню. Наприклад, найдорожчі культури в Україні по ціні – це, очевидно, соняшник, ріпак. Так, видно, в дорозі у нас є певні технічні проблеми зі зв'язком. Ми намагаємося налагодити зв'язок. Цікава розмова стосовно посівної з міністром аграрної політики і продовольства України Миколою Сольським.